Емі Вайнхаус – володарка унікального контр-альто. Співачка, в чиїй музичній палітрі змішалися R&B, соул і джаз. Її альбом «Back to Black» в Британії назвали найкращою музичною платівкою 21-го сторіччя. Але будьмо відвертими, хіба із цим асоціюється у нас її ім'я? Емі Вайнхаус вийшла на сцену п'яною. Співачка відлупцювала фанатку. Емі вкотре підсіла на наркотики. Вайнхаус розлучається з чоловіком. Приблизно такою нам пригадується Емі. Так, свого часу вона отримала 5 статуеток Греммі. До речі, рекордна кількість для Англії. Але обговорювали не стільки її музичні досягнення, скільки той факт, що співачці відмовили в американській візі через забавки з наркотиками. Тож дивитися на свої нагороди вона могла лише через телеміст. Що ж стосується музичних звершень Вайнхаус, про них заговорили лише після смерті співачки. Тепер мільйони молодих людей пригадали, що вони її фанати. Пісні Еммі на ура завантажуються в інтернеті, а знаменитості присвячують їй свої виступи на концертах та роблять жалісні записи на твіттерах. Як і свого часу поп-королю, Еммі довелося піти з життя, щоб отримати колишню популярність. Вайнхаус приєдналася до клубу 27. Таку назву має об'єднання рок-музикантів, які пішли з життя у віці 27 років. Співачка склала компанію Брайану Джонсу, Курту Кобейну, Джиму Моррісону та десяткам інших музикантів. Головний девіз клубу 27 – «Живи швидко, помри молодим». І Еммі його дотрималась.